Обговорює можливе позбавлення Саакашвілі громадянства, припинення його громадянства, правильно казати. У нас є коментар Дарини Чіж, це прес-секретар Михайла Саакашвілі. Вона цю інформацію не підтверджує на дану хвилину. Крім того, є коментар речника Державної міграційної служби Сергія Гунька, який в коментарі «Українській правді» заявив, що не спілкувався з засобами масової інформації і поки не може якось, каже так, без коментарів, не підтвердити, не спростувати цю інформацію. Ми продовжуємо чекати на якісь офіційні дані, ну, а Сергій Ілліч... Я думаю, що це відбувається не дарма зараз, і поясню чому. Зараз Саакашвілі перебуває в Америці, і інформація про позбавлення його громадянства з'являється в той момент, коли він перебуває за межами України. При поверненні на територію України, його не допускають на територію України, зачитують йому повідомлення про те, що його позбавлено громадянства, його документи для подорожі за кордон анульовані, і не випускаючи на територію України, прямо з аеропорту Бориспіль, виконуючи міжнародне доручення, депортують до Грузії, де він перебуває під слідством. І такий спосіб, на моє переконання, буде розіграний сценарій, коли його, навіть не давши фізично прибути до України, просто екстрадіюють. Політична І розправа. Такий спосіб буде не просто політична розправа. В такий спосіб унеможливлюють будь-які заходи там з боку громадськості, активістів, учасників політичного руху Саакашвілі прийти і фізично його захистити від можливого сценарію екстрадиції до Грузії. Тому що якщо він перебуває в аеропорт Бориспіль, прямо на території аеропорту він буде затриманий і найближчим рейсом відправлений до Тбілісі, а найближчим рейс може бути протягом півгодини з моменту прильоту. І в такий спосіб він навіть не встигне озирнутися, як опиниться на території держави, яка вимагає його видачі. Такий спосіб Саакашвілі фактично грають в кошки-мишки російської мови, пропонуючи йому зараз, поки він в Америці, просити про політичний притулок на території Америки. В такий спосіб, намагаючи запропонувати йому два сценарії. Або ти повертаєшся в Україну, і звідси ти вже потрапляєш прямо в Грузію до рук Іванішвілі, або ти залишаєшся в Америці, просиш про притулок і назавжди забуваєш про українську політику, в якій він має серйозні політичні перспективи. І в такий спосіб його позбавляють фактично не просто українського громадянства, а можливості бути політиком в Україні, займатися громадською діяльністю в Україні і фізично перебувати на території або України. Або залишаєш собі громадянство і припиняєш політичну діяльність. Ви знаєте, цікаво, що з'явилося... Ні, він не може собі залишити вже громадянство, якого в нього немає. Ну, він принаймні дав інтерв'ю в новому времені, відповів на питання про те, що він буде робити, якщо його позбавлять громадянства. Він написав, а нічого, буду сидіти в Києві, ніяких проблем, буду сидіти в Києві без громадянства, просто ходити по Майдану, я живу зараз тут, неподалік. Але в разі, якщо він буде фізично перебувати на території України, а зараз він перебуває в Америці, і він фізично не потрапить назад на територію України, тому що приїзд його на територію України можливий при проходженні кордону. А на кордоні, як це буває, йому буде прямо зачитано постанову про те, що він позбавлений громадянства, його документи анульовані, і він направляється в Грузію на виконання міжнародного доручення до Іванішвілі, який має вчинити над ним правосуддя в рамках того кримінального переслідування, яке там здійснюється. В такий спосіб він не зможе реалізувати той сценарій, який він хоче. Я пам'ятаю, що президент України Петро Порошенко зовсім нещодавно був з візитом в Грузію, звичайно, в нього питали, чи будете ви оце питання піднімати про екстрадицію Саакашвілі, і він чітко сказав, про це писали в офіційних повідомленнях, що питання піднімати не буду. Ну, як тоді... Він може його не підіймати, але воно буде вирішено автоматично. Тому в такий спосіб він умиває руки, каже, що начебто я ні при чому, це сталося, знаєте, непорозуміння, виставилося автоматично і так далі. І тому в цій ситуації, яка є, ну, я думаю, що фактично відбувається витискання його з України в фізичний спосіб. Андрій, ви хотіли, щоб Саакашвілі в США залишився, от коли писали звернення? Я хотів, щоб хай їде додому. Він Грузії провів чудові, на його думку, реформи, такі, що там зараз в розшуку, хай їде і несе відповідальність. За 3 загиблих під час розгону мітингів, за 500 поранених і... Більше того, я не знаю, який там сценарій. Мене дивує, пане Павло, що ви людина, яку я знаю, як людину розумну багато років, серйоз говорите, що там Порошенко щось заявив і він так зробить. Немає. Порошенко ніколи не тримає своє слово. І конкретно Порошенко несе і має нести політичну відповідальність за те, що Саакашвілі робив тут, принижуючи українців. Я наголошую, що наша команда з першого дня критикувала. Це відверте знущання над нацією, це приниження. Коли сюди привозять гастролерів, назначають на посади, замість того, щоб українським людям дати роботу, дати можливість себе реалізувати. Жоден з цих гастролерів не виявився ефективним менеджером. Всі вони піарились або сідали на потоки. Знаєте,
Я от згадую, коли я бачу, що часто люди, які здаються притомними, розумними, захищають Саакашвілі. Я згадую, коли 8 грудня 13-го року тут ми валили пам'ятник Леніна, і з того часу досі триває дискусія, що там має бути. І мені видається, найкраще, що там має бути, це цитата з Біблії «Не сотвори собі кумира». Думаю, нас є ментальна проблема в тому, що нас люди часто схильні в своїй якійсь... Абсолютно суб'єктивний навіть любові до політика, не бачити очевидні факти. Якщо Саакашвілі такий хороший, чого його рідна країна, де він був президентом, причому два терміни, зараз програв парламентські вибори? Чому Саакашвілі в своїй рідній країні боїться з'явитися? Чому Саакашвілі, який щось розказує про демократію, розганяв демонстрації? Чому Саакашвілі, який чесний нібито борець корупції, бо антикорупційний тренд, він об'єктивно дуже важливий, що може бути спільно, наприклад, Саакашвілі з членом його партії і одним з одеських спонсорів, Русланом Нарпаном, колишнім депутатом Одеської міської ради від блоку Наталії Вітренко, другом консула Цвіткова російського, якого повісили, одним з тих, хто роками працював на те, щоб в нашій українській Одесі був русський мір. Далі, саме головне. По ділах судіть, написано в Біблії. Саакашвілі навіть не відзвітував про свою роботу в Одесі. І, безумовно, для мене, як для українського патріота, це рішення, якщо це правда, приємне. А якщо воно по моєму зведенні, то воно приємніше вдвічі. Чекаємо на офіційну разом інформацію. З тим, але можливо, на що я хотів конкретно за всі злочини Саакашвілі несе політичну відповідальність тут, конкретно одна особа. Так. Той, хто дав йому громадянство. Це президент Порошенко. І колега абсолютно права. Коли говорила про привілейованість, привілейованість на їх громадянство. Я просто про що хотів би сказати, про те, що ну, от, Тетяна Острікова казала, да, на початку, що є юридична сторона Тетяна цього питання, і цього. От ми чекаємо на якраз юридичну якусь конкретику. Є політична, і тут ну важко сперечатися, бо кожна політична сила своя позиція. Для балансу сторін, я поки що пані Тетяна, для балансу зроблю політичний висновок. Так. Питання є, і ми чекаємо на докази, які нам надасть Генеральна прокуратура, а також чекаємо пояснень, чому раптом вони прозріли тільки зараз, бо про кримінальні справи знав кожний песик. А чому і тільки Порошенко зараз знав, це правильно з'ясувалося? Але що хочу сказати? От я не дарма сказала, що ця влада сама себе знищує. Тому що кращого подарунку для Михайла Саакашвілі зараз, ніж політичні переслідування і позбавлення громадянства, ця влада подарувати йому для його політичного піару і для піару політичної сили, бо наші люди люблять тих, кого переслідує влада. Значить, це справжні борці з владою, з корупцією, з олігархами і з усім. Тому це просто такий подарунок собі від чинної влади до пана Саакашвілі. Ну, вже а як ним скористатися цим подарунком, якщо ти знаходишся десь на території іншої держави? По-перше, для екстрадиції потрібно рішення суду. Для того, щоб це рішення суду було, його повинні в цей суд доставити. Тому те, що Сергій тобто Лещенко впустять, зараз сказав, це трошки скорочений сценарій, безумовно. А по-друге, я думаю, що в нього є інші паспорти, але в цьому не переконаний. Ну, давайте тоді до реакції, яку вже отримуємо. От ми почули вас як представницю самопомічі, пана Андрія як представника радикальної партії, от пана Сергія почули. І от хотілося б ще додати, давайте Батьківщину. От що Батьківщина на своїй сторінці в Фейсбуці написала от таку реакцію. Позбавлення Михайла Саакашвілі українського громадянства – ще один крок до встановлення диктатури. Є ще реакція, так? Да, ми взагалі зараз моніторимо, збираємо реакцію українських політиків на те, що ну, сталося, да, нібито сталося. У нас є реакція Олександра Вілкула, народний депутат України, фракція «Опозиційного блоку». Я проти лишення українського громадянства Саакашвілі, пише Вілкул, «Это не демократія, при этом самого грузинського гастарбайтера Міхо считаю грустним клоуном». Ну і от така картинка, де написано ну, гастроль в Україні. А те, що Вілкул захищає Саакашвілі. Тут треба звернути увагу ще на той момент, що ці події відбуваються в розпал так званого канікул політичних, коли немає в Києві ні прем'єра, ні більшості лідерів фракції, коли немає, скажімо так, гарячої політичної такої ситуації, коли люди можуть вийти на або протести, або якось взагалі на це реагувати. Тому що всі зайняті канікулами, відпочинком, в такий спосіб унеможливлюється активна реакція
прихильників Саакашвілі для його захисту його прав на українській політиці. Такий спосіб, це не дарма відбувається саме зараз, коли людей немає фізично в Києві, коли всі зайняті зовсім іншими думками. Якби, наприклад, це саме сталося у вересні, я переконаний, що протягом кількох годин вже були б масові акції, які б вимагали там припинити такого роду політичні репресії. А як ви думаєте, як в цій ситуації має реагувати сам Саакашвілі, що він буде зараз робити? Я думаю, що в цій ситуації він має прораховувати всі можливі сценарії і я підкреслюю те, що сказав. Не випадково це відбувається зараз. Не лише тому, що це сезон, коли немає активних політичних дій і, відповідно, не буде активної реакції. Саме тому, коли він поїхав за межі України, це було зроблено, для того, щоб фізично унеможливити його повернення в Україну. Тому що, якщо він прилітає в Бориспіль, туди не можуть потрапити цю зону транзитну. Ні його прихильники, ні журналісти. Фактично, по прильоту його біля трапу зустрічає офіцер, який відводить його в відповідну кімнату, і найближчим рейсом, який може бути протягом 40 хвилин, відправити до Грузії. Слухай, а тут кажуть, що має бути рішення суду, щоб його рішення суду може бути отримано до моменту його прильоту в Україну. Його присутність на цьому судовому засіданні не є обов'язковою. Більше того, я не переконаний, що такого рішення ще немає. Тому що, враховуючи той сценарій цинічний, і той сценарій, який він розраховує, якщо його позбавлено цього громадянства. Ми цього не знаємо, тому що такі документи, документи не оприлюднюються. Ви знаєте, що документи про прийняття і про позбавлення громадянства є особистою персональною інформацією, вони не підлягають оприлюдненню, тому немає жодних гарантій, що такий указ не вийшов вчора, позавчора або тиждень тому. По Боровику він був опублікований лише з огляду на те, що це було, скажімо, набуло публічного розголосу і так далі. Так і це набуло публічного розголосу. Чи буде цей указ оприлюднений чи ні, ми не знаємо. Я хочу сказати, що давайте звернемось до президента. Якщо ми повинні ви нас зараз дивитесь, вимагати припинення ласка, використання цього інструменту указ. Як і інструменту політичного репресії. Тиску. Це не просто політичний тиск, це прямі політичні репресії. Просто Тимошенко з Лусенком ізольовували в тюрмах, Саакашвілі ізольовують через за кордоном, позбавляючи його громадянства. Коли люди, які його сюди запрошували, вони на момент отримання всіх документів від нього прекрасно знали всю його історію перебування в Грузії і знали про те, що провадження відносно нього були відкриті Іванішвілі. Але так само правдою є те, що Саакашвілі на сьогоднішній момент не має і грузинського громадянства. Відповідно, він позбавлений будь-якого громадянства, що втім не заважає його екстрадіювати до Грузії на вимогу Іванішвілі. Юридично, пані Тетяна, от мені взагалі цікаво, якщо ви бачите політичний підтекст, ви бачите політичний підтекст в цьому, що є політична сила, яка організована, яка набирає яких певних обертів, ми спостерігали ті фігуранти, які потрапляють під пильне око, скажімо, Генеральної прокуратури, в яких причинах. Ми пам'ятаємо сміттєву ситуацію. Да? Якщо б не була пов'язана людина, яка є там рушійником політичної сили, то не було б так прискіпливо розглянуто пресою. Що ви бачите, яка от на меті стоїть конкретна кінцева мета? Отримати якусь певну єдину політичну силу? Чи от як буде розвиватися політична ситуація напередодні? Ви знаєте, мої колеги по фракції теж побачили певні паралелі між цими ситуаціями, коли наша влада усуває політичних опонентів через переслідування політичних сил, з якими вона конкурує. Да? Тобто, але масштаб трагедії по сміттєвій ситуації набагато більший, ніж по Саакашвілі. Тому що це ситуація в усій Україні, це не ситуація у Львові. В жодному місті України не вирішена проблема утилізації, переробки і сортування сміття. Не тільки у Львові. Якщо ми подивимось, дійсно, Сергій Лещенко правильно підняв тему. Президент його запрошував сюди. Президент казав, що це людина, яка має там певні заслуги, і вона буде корисною для України. Так виникає питання, чому ж служби, які покликані діяти в інтересах президента, зокрема і Генеральна прокуратура, і міграційна служба, тоді не побачили кримінальні справи, а зараз прозріли. Вони що, профнепригодні? Давайте ставити питання про їх профневідповідність. Тоді називалися політичними переслідування саме Саакашвілі на території Грузії. Я пам'ятаю, коли все розпочиналося.
коли от його запросили сюди, говорилося про те, що саме там були політичні переслідування. Так, так? От в цьому і цинізм ситуації. Тоді були політичні переслідування в Грузії, зараз почалися політичні переслідування. Продовжуємо. Зараз дав можливість прокоментувати. На секунду хотів показати ще реакцію українських політиків. Олесь Дані. Там, до речі, до вас якраз буде запитання, бо тут є тенденція, яка вже простежується. Олесь Дані пише у себе на сторінці Фейсбук, чи позбавлять, чи не позбавлять Саакашвілі українського громадянства, насправді залежить від суспільства, пише Олесь Дані. Проковтне суспільство чергове скочування до авторитаризму Порошенка, позбавлять громадянства не проковтне, скажуть, чи то інформаційна помилка, чи помилка якогось чиновника, чи взагалі такого не було тощо. У мене ілюзії, що собою уявляє режим Порошенка, що він нічого спільного з демократією, окрім наївної віри деякої частини громадян з одного боку і профанації фальсифікації з боку влади немає. Ну і далі тут про демократію, авторитаризм і таке подібне, але він далі, Олесь Дані, у себе в коментарях ставить посилання на цю історію з народним депутатом Андрієм Артеменком, який якраз був у фракції радикальної партії, а потім його через всі ці історії, які ми знаємо, його із фракції виключили і також зупинили його громадянство. А бачите, знов історія, яка от такий тандем, от президент і радикальна партія, ви от... Чи не працюєте ви таким собі кілером на громадянстві для українських політиків? Тут розводити конспірологію про якусь співпрацю нас з владою, це насправді, якщо до здорового глузду йти, то це є смішно. Тим паче, звертаючись до мене, на мене три подання було Порошенкових генеральних прокурорів. Восени буде четверте, Юрій Віталійович пообіцяв. Тобто і президент, і генеральний прокурор персонально мене ненавидять. З радикальною партією намагаються розмовляти шляхом шантажа постійно. У мене вчора знову були гінці від Луценка, які пропонують там, або щоб пан Олег прийшов, домовлявся, або щоб я сам. Того не буде. І конкретно по цій ситуації, я ще раз кажу, якщо це по моєму зверненню, я цим горжусь і буду гордитися все життя. Це державницька справа. Водночас, колега, який є моїм опонентом і взагалі в цьому питанні, згадав дуже важливу річ. І Порошенко, і всі, хто навколо нього, чудово знали історію Саакашвілі, коли кликали його сюди. Коли Порошенко незаконно давав Саакашвілі громадянство. А щодо самого Саакашвілі, знаєте, я нікому зла не бажаю, але земля кругла. Він чинив репресії в себе на батьківщині, будучи президентом, вбивав і калічив людей в тому числі. Воно йому, очевидно, вернулося. Ви знаєте, це не нам вирішувати, чи вернулося. Чи немає в нього іншого громадянства, велике питання. Давайте поговоримо ще про один момент. Я не володію, вибачте, інформацією точно, але від достатньо багатьох джерел начуване і про можливе американське, чи громадянство, чи вид на проживання. І про нідерландське. Цікаво, чи може сам пан Саакашвілі... У родини точно є нідерландське громадянство. Його громадянка є, його дружина є громадянкою, була на момент одруження громадянкою. Те, що в його родини є громадянство Нідерландів, це загальновідомий, принаймні на момент шлюбу було, це загальновідомий факт. І тут немає ніякого злочину, оскільки його дружина Сандра Рулофс, справді вона походить з Нідерландів. Питання в іншому, що навіть якщо у нього є видне жительство в Америці, а він міг бути виданий, оскільки він працював в Америці, викладаючи в університеті Тефта, а це жодним чином не наділяє його правами громадянина Америки. Але це навіть не повинно нас відводити від іншої дискусії про перетворення, про появу в руках президента нового інструменту політичної розправи. Коли це сталося з Боровиком, я це казав, що тепер в нього в арсеналі появився новий інструмент, який він використав тоді відносно Боровика. Зараз він його використовував відносно Саакашвілі. Наступним буде Гізо Углава, перший заступник голови Національного антикорупційного бюро, якого будуть так само намагатися позбавити посади, відповідний спосіб позбавити громадянства, для того, щоб оголити антикорупційне бюро, тому що вони не пробачають того, що антикорупційне бюро переслідує всіх високопосадових корупціонерів, які зараз є в оточенні Порошенка. Від Онищенка з Мартиненком до Розенблата з Поляковим. Вони не пробачають цього. Насірва вони йому теж не пробачать. І вони будуть іти за цим сценарієм далі. Наступним кроком, крім після Гізо Углави, я боюсь, що будуть люди, які взагалі мають історичне українське громадянство, але всупереч цьому їх будуть ізольовувати. Це фактично сценарій, який вони використовують з 90-х років. Тоді була така практика дочекатися, коли людина виїжджає, а потім відкрити провадження і дати людині моральну дилему. Вертатись в Україну в тюрму або лишатись за кордоном, але виключеним з української політики. Дивіться, дозвольте, пане Сергій, не знімаючи з Порошенка відповідальність. Разом з тим,
Ви згадали пана Боровика. Пан Боровик відмовився від німецького громадянства, отримавши в Україні? Ні. Це деталі. І таких прикладів без. В цьому символізм прикладів. Тому, що а що з Артеменком сталося з вашим однопартійцем, якого Артеменко ви привели в політику? Артеменко зробив антидержавницьку діяльність. Ні, це не привід для позбавлення громадянства. Чому його позбавили громадянства? А я вважаю, що правильно. Ні, зробив ви даєте зараз оцінку політичну, а юридична оцінка, чому Артеменка позбавили громадянства. Чому? А це питання до Порошенка, як і до ЦВК, чому вони не повідомили про канадське громадянство Андрія Артеменка. Але він є українським громадянином за народженням. Канадське, він же не є канадцем за народженням, він є українцем за народженням. Слухайте, у нас... багато інших. Я це згоден, але Насіров має британське громадянство. Я особисто направляв звернення. Державну міграційну службу, адміністрацію президента, Генеральну прокуратуру, антикорупційне бюро позбавити Насірова українського громадянства на підставі набуття ним громадянства Великої Британії, що є не лише плітками або чутками, а офіційно підтверджено британським урядом. І це підтвердження було надано на суді по Насірову і підтверджено британським послом особисто, на що я отримав відписки, які навіть соромно цитувати, про те, що нам про ці факти невідомо, хоча вони скрізь були. Більше того, до всіх звернень я не докладав офіційну відповідь британських правоохоронних органів про набуття ним номер паспорту, адресу реєстрації і так далі. Тобто це перетворення на фактичний інструмент політичної розправи позбавлення українського громадянства. Вибачте, але так само існують чутки про громадянство в інших країн, в інших представників оточення президента. Давайте показувати тоді не подвійні стандарти, а відносно них такі самі кроки. Останнє до вас запитання. Дуже важливе. Це питання дуже просте. Ми проковтнули це перший раз. І це була пробна куля, яку використали, і тепер побачили, що вона працює, і далі вони будуть іти цим шляхом, просто ізольовуючи опозиціонерів. Мені не дали завершити, дозвольте, це найважливіше. Вдумайтесь, шановні громадяни, які нас зараз чують. Я згадав не через те, що ви сказали, а через те, що цей приклад дуже красномовний. Коли Боровик не відмовився від німецького громадянства. Оте, що всі ці заїди, всі ці гастролери, яких Порошенком завезені сюди, які замість українців були призначені на посади, вони від інших громадян не відмовлялися. Дозвольте, я завершую, я вас не перебивав. Вони не відмовлялися від громадян, лишаючи інше. У цьому саме головне, вони своє майбутнє з Україною не асоціювали. Вони, порушуючи Конституцію України, мали громадянство Німеччини, Литви, Грузії, ще чогось. А Порошенко все це відповідно покривав, тому я наголошую, що його політична відповідальність за це теж повинна бути. Як на мене, абсолютно усіх чиновників... А яка саме, пане Андрію? Що ви за конкретніше? Політична відповідальність, тут я згоден з тим, що все залежить від суспільства. Політична відповідальність... Ні, почекайте, ви нас на... Можна я відповів? Ви мені тричі задаєте те саме питання? Ні, ви просто четвертий раз говорите той текст, що ви говорите. Я просто хочу зрозуміти конкретніше по суті. Що ви вимагаєте від президента зараз? Яку політичну вибачитися перед українцями за те, що привіз сюди Саакашвілів, Абрамавічісів та інших. А політична відповідальність не буде нести на виборах, йому оцінку дасть українське суспільство. Я абсолютно певен, що Порошенка не буде в другому турі президентських виборів. Дозвольте, я не договорю. Тоді дозвольте і мені право на репліку. Я тоді вважаю, що якщо вибачатися, то і Олег Ляшко має вибачитися за Артеменка, якого він зробив представником українського народу в найвищому законодавчому органі, маючи паспорт громадянина Канади в кишені. По-перше. По-перше, пане Сергій, Олег Ляшко, як людина сильна, вміє визнавати помилки. Він вибачився раз. Ми виключили Андрія Артеменка з нашої фракції, ми покликали Андрія Вікторовича і 5 годин з ним спілкувалися. І переконували, на жаль, довелося як чесним людям, як відповідальним, перед своїми виборцями виключити його з фракції. Наприклад, фракція БПП дуже погані думки про вас, але вони вас чому-то не виключають. Я, знаєте, з радістю таку новину сприйняв, але ви знаєте, яким... Вийдіть самі, проявіть ви приклади. Вибачте, будь ласка, мене, пан Лещенко, вибачте мене, будь ласка, за цей сексизм. Ми тут чекали, поки дасте можливість прокоментувати ситуацію. Вже довго говорили, зараз дамо можливість пані Остріковій це прокоментувати, але... Ми дочекалися, здається, є офіційне повідомлення. От «Українська правда», посилаючись на Державну міграційну службу, яка опублікувала заяву спеціально, от редакторам кажу, знайдіть, будь ласка, на сайті міграційної служби. Дуже коротко. Президент Петро Порошенко видав указ про припинення українського громадянства Михайла Саакашвілі. Тепер Тетяна Вітрова. Юридичні аспекти спочатку. Зараз передивилася положення Кримінально-процесуального кодексу.
це рішення щодо, у разі, якщо таке рішення буде про екстрадицію, воно не виконується негайно. Воно набуває чинності, якщо воно протягом 10 днів не оскаржене до суду. І особа має право особисто або через своїх захисників, представників оскаржити його до суду. Більше того, особа, щодо якої прийнято рішення про екстрадицію, має право бути присутньою в судовому засіданні. І більше того, якщо вона заявить про політичні переслідування і попросить надання їй статусу політичного біженця, то таке рішення, згідно з вимогами статті 590 КПК, не може бути прийнято про екстрадицію. Це перше. Тепер щодо моїх вимог, якщо всі озвучили свої вимоги до влади. Я засуджую політичні репресії, не дивлячись там на юридичну чистоту чи нечистоту цього експерименту, це перше. І я маю не вимогу, а велике прохання до влади не застосовувати подвійні стандарти як при наданні громадянства, так і при припиненні громадянства України. Хочу одну ремарку. Зараз дам можливість прокоментувати. Хочу ще ремарку зробити. Українська правда посилається на те повідомлення, яке ми вже цитували. Воно не зовсім коректно. От ми з редактором зараз з'ясували. Чекаємо, зрештою, на офіційне повідомлення. Але в мене є запитання, не так багато часу. От дивіться, ми вже годину обговорюємо, можливо, позбавлення Саакашвілі громадянства, але офіційного документу немає. Але фактично, ну, там, в добу постправди, да, ну, це вже якийсь інформаційний привід, є політичні наслідки. Чи не розглядаєте ви можливість, що такого указу насправді не буде, да? А наслідки вже якісь от настануть після того, що ми поговорили з вами. Ну, ми ж градус підігріли. Ну, не знаю, там, да. Тут казав, це Україна, тут казав сліпий, побачимо, тут складно говорити. Ну, знаєте, тут в чому є... Я сподіваюся, що все-таки Саакашвілі буде позбавлено українського громадянства, і що інші чиновники, які мають подвійне громадянство, будуть позбавлені українського. Подвійних стандартів немає бути. Щодо всіх громадян це стосуватися немає, тому що в нас є 7 мільйонів заробітчан, яких просто іншого виходу в житті немає. Значить, я думаю, щодо чиновників, да, державних службовців, кого два паспорти, забирайте забирати український. Поміняли Україну на Німеччину, Америку, Францію, неважливо, яке громадянство. А тим паче, якщо російські з держави-агресора, в нас і такі є, як виявляється, забирати український паспорт. Дякую, у всіх. Так. Незалежно від прізвища. Саакашвілі, Петренко, та, Іванов, неважливо. Я хочу підкреслити, щоб українські громадяни до кінця розуміли, що Саакашвілі не має грузинського громадянства. В нього немає подвійного громадянства, оскільки за грузинськими законами він його втратив в момент набуття українського. І у всіх людей, які прибули сюди працювати в його команді, вони пройшли через цю процедуру. Це перше. Друге. Тут є ситуація, коли укази такого характеру, вони не підлягають опублікуванню, оскільки вони містять персональні дані про фізичну особу. Таким чином, влада може грати з Саакашвілі в кошки-мишки, тримати його на гачку. Указ же не оприлюднений. Тоді ти можеш, наприклад, піти на якісь домовленості з владою, шляхом, наприклад, там, усунення від політичної діяльності, або проси притулок в Америці. Не тільки указ, а в такий спосіб тримати його. Показував всім цю інформацію. Наскільки я розумію, такі все-таки рішення були ухвалені. І те, що вони поки не оприлюднюють відповідний спосіб, може мати багато пояснень, в тому числі, наприклад, офіційні особи не мають права це розголошувати з огляду на особливий статус цієї інформації. Це особиста інформація про особу. Те, що такий сценарій розігрувався, і він мав закінчитися позбавленням Саакашвілі українського громадянства. Це правда, і це знають всі, хто присутні в цій студії. Дякую. Про ще один сценарій, який розігрувався ще в минулому році перед виборчою кампанією Дональда Трампа і Гіларі Клінтон. Чим все завершилося, ми знаємо. Але от відголоски цього ми маємо на сьогодні. Бо на вчора ми побачили, як і всі інші, твіттер Дональда Трампа, який звинуватив певним чином Україну у втручання в передвиборчу кампанію і допомогу саме штабу Гіларі Клінтон. Що він написав? Давайте подивимось. Спроба України саботувати кампанію Трампа – тиха робота із просування Клінтон. То де ж розслідування, генпрокуроре? Пані Тетяно, до вас, як до депутата і до політика, до юриста запитання. Ми розуміємо, що там відбувається внутрішня політична боротьба, і там Україна через це вплила в цій історії. Але можуть, бо тут президент Трамп звертається до генерального прокурора, можуть бути наслідки, наскільки серйозні? Слухайте, президент Трамп є наслідком політичного вибору американського народу. Тому є інституції державні в Америці, є Верховний суд, є Конгрес, є Сенат, є Генеральний прокурор. І це зараз саме їх завдання провести розслідування, чи було втручання,
і з чийого боку. Вони можуть зробити, я прошу, вони можуть зробити, як там наше НАБУ, сказати, не було жодної там амбарної книги партії регіонів, коли треба, ну, це скоротити. МБР не НАБУ, по-перше, а по-друге, там інституції працюють трошки, вони мають більш інституційну історію і, відповідно, інституційно більш спроможні, ніж українські інституції. Але я до чого веду? Ми всі розуміємо залежність президента Трампа від Росії і від того російського сліду, коли, використовуючи через кібератаки і через кіберпростір, використовуючи ті чи інші вподобання через соцмережі, спотворювався політичний вибір громадян Америки. І ми всі розуміємо, що зараз президент Трамп залежний від Росії, тому він намагається відволікти увагу мух від котлет, починаючи закидувати оці твіти про те, що там, от ви там в Україні, там не Росія втручалася, от там от в Україні розберіться. Ну, знаєте, тут всі засоби масової інформації, європейські і західні, пишуть про це, а тут твіттер Дональда Трампа, який розповсюджує. Але зауважте, офіційна позиція української держави перед виборами президента Америки була нейтралітет. Жодна офіційна інституція, уповноважена на це українським законом, не висловлювала позицію щодо підтримки того чи іншого кандидата. Якщо окремі політики, окремі народні депутати десь кудись втручались, то це точно не втручалася держава Україна. Тому Україні тут закинути нема чого. А відволікати увагу від російського втручання – це дуже зручно зараз для... До Сергія Лещенка можуть бути претензії через оці його статті, які там виходили на другій шпальті Financial Times? Претензії можуть бути завжди. Для цього навіть йому не потрібно було щось писати, чи на Financial Times, чи на Українській правді. А от чистоту юридичну цих претензій і саме обґрунтованість можливих там судових позовів і судових рішень – це вже інше питання. Чекайте, зараз скажете, давайте подивимося, що ваші колеги про вас кажуть. Це ж, ну, дуже цікаво. У нас є цитата з... соціальної мережі Володимир Ар'єв, якщо я не помиляюсь, народний депутат України. Ні, ну це просто політична заява, тому що ми з ним перебуваємо в конфронтуючих таборах. Так ви ж в одній фракції. А що ж, це редактор каже, що ж ви Ар'єва не показуєте, бо це Ар'єв запостив ваш пост і підкреслив, я так розумію, спеціально там, де ви кажете, що Україна тут почала втручатися дійсно в справу Сполучених Штатів. Значить, давайте, по-перше, відчуємо хвилинку гордощів за Україну, що, виявляється, в Україні тепер вирішується доля американських виборів. Нарешті це сталося, не тільки ми є об'єктом, але й суб'єктом. Але Клінтон програла. По-друге, що стосується моїх заяв, це є традиційні і звичайні заяви для політиків. Політики роблять заяви на будь-які теми, вони робляться публічно, вони в жодний спосіб не приховуються, і відповідно в нас є безліч політиків, які давали оцінку і Трампу, і Клінтон, і Аваков називав Трампа неадекватним цій посаді, і Яценюк називав. І в мої були коментарі про те, що його, наприклад, заяви по Криму, по співпраці з Росією, вони не відповідають українським національним інтересам. І точно так само американські там, конгресмени регулярно роблять заяви. Навіть один політик американський, конгресмен Рора Бахер, він в один рік підтримує Україну, а в інший рік підтримує Росію. В нього в одній голові вживаються навіть такі концепції, і це не є якась вигадка, це легко перевірити в його публічних заявах. Що стосується чорної бухгалтерії партії регіонів, вона справді існувала, і Манафорт справді отримував гроші. Згідно з цими розрахунками. Жодне справи по Манафорту в Україні ніколи не було і бути не могло, оскільки антикорупційне бюро розслідує українських чиновників. І відповідно справа ніколи не відкривалася і відповідно ніколи не закривалася. Те, чим намагаються зараз жонглювати деякі політики або прокурори, коли намагаються отримати крихту симпатії, наприклад, з боку нової американської адміністрації. Те, що Манафорт робив в Україні, є предметом розслідування з боку, по-перше, Федерального бюро розслідувань США, оскільки ним порушилися федеральні закони щодо отримання грошей, несплати податків, відмивання грошей через Киргизстан, через офшорні компанії і так далі. По-друге, він порушував американський закон, не декларуючи себе як представника Януковича в Америці, закон про іноземних агентів, який діє в Америці з часів нацизму. Третє, він намагається зараз уникнути відповідальності згідно з розслідуванням, яке здійснює спецпрокурор Мюллер щодо впливу Росії на вибори в Америці, який полягав зовсім не в публічних заявах політиків, а в хакерських атаках, як правильно кажуть, в тому, що він зустрічався з представниками, посланниками Путіна, разом з Кушнером, зятем Трампа, разом з Трампом-молодшим і так далі. Розумію? І останнє, діяльність Манафорта в Україні, єдиним органом розслідується, це департамент спеціальних розслідувань Генпрокуратури, які ведуть справу по Майдану,
вивчаючи роль Манафорта в подіях на Майдані і роль Манафорта в залученні американської компанії «Скаден» для того, щоб отримати висновок по справі Тимошенко на 1 мільйон доларів, яка вже закінчилась тим, що висунуто міністру юстиції Лавриновичу. Але чи правильно я вас розумію, що ви тільки що нам сказали, що держава не втручалася, політика можна, і взагалі це було справедливо, бо Манафорт, ну там поки де. По-перше, Манафорт пішов з посади до обрання. По-друге, він це зробив добровільно, а Трамп це підтримав. Якщо в людей є якісь, наприклад, незгода з цим, вони цього просто не роблять. По-третє, Трамп публічно сказав, і це його представники казали, що Манафорт не відігравав такої важливої ролі в кампанії. Його роль полягала лише в тому, щоб вивести Трампа з списку всіх кандидатів на позицію єдиного кандидата, тобто виграти праймеріс. Мені видається, що ми забагато при всій повазі до президента Сполучених Штатів обговорюємо один твіт, замість того, щоб обговорювати стратегічні речі. Безумовно, згоден. Сполучені Штати – головний в світі партнер України. Тим паче, це світова домінанта, це економіка номер один, це приклад для нас державного управління, приклад боєздатності, ще багатьох інших питань. І я дуже горжуся тим, що саме я був автором ідеї, вивчивши ізраїльський досвід про пряму військову угоду між Україною і Сполученими Штатами, враховуючи той факт, що, на жаль, забагато обставин, щоб Україна в найближчий час не могла бути членом НАТО, на жаль. І наша фракція це ініціювала, більша частина парламенту підтримала, парламент проголосував це звернення до Конгресу з проханням заснувати угоду про пряме військове співробітництво між Україною і Сполученими Штатами. І без всяких сумнів, і, на жаль, досі нема реакції Конгресу. Це якраз дуже показовий момент, для, як на мене, набагато більш болючіший, ніж один твіт Трампа, набагато більш болючіше, ніж взагалі вся ця справа навколо Манафорта і, там, і так званого втручання України. Тут в іншому питання, що, на жаль, але... На жаль, і це не з адміністрації нинішньої почалося. Згадайте, яка була увага до України в часи президентства Джорджа Буша. Він двічі за свої каденції прибував сюди, і була колосальна увага і колосальне бажання допомогти Україні розвиватися. Без сумніву, для Сполучених Штатів вигідна все-таки сильна Україна. Зараз ми при тому, що Сполучені Штати справді допомагають, бачимо дуже некрасиву, як на мене, м'яко кажучи, історію. Приїжджає при всій щирій повазі пан Тілерсон і розказує, який в нас має бути суд. Це некоректно. Ми вже жили, як коли нами керували з московського обкому. Україна самодостатня держава. Україна незалежна держава. І саме ми маємо вирішувати із всіма нашими партнерами, держава, з яких Сполучені Штати головні, таки... ми маємо розмовляти на паритетних умовах. Але ми чекаємо, що санкції будуть збережені для того, щоб якимось чином зруйнувати економіку Російської Федерації, допомогти нам Дай Боже, чим більше санкцій, тим краще. Завершити конфлікт. Тут якраз ще раз треба американським партнерам подякувати. Давайте ширше подивимось. Ну, це не завадило Дональду Трампу, його твіт, все ж таки проголосувати Конгресу законопроект, який позбавляє його можливості втручатися в зменшення санкцій, зняття санкцій з Російської Федерації. Тим не менш, вже є реакція Росії, вони дуже невдоволені, вони там щось погрожують. Ну, ми розуміємо, що реакція мала бути такою. Що це нам? Чим це нам загрожує? Взагалі, чи загрожує ескалацію конфлікту? Бо це ж стосується енергетичної сфери Російської Федерації, і Європа вже не задоволена ситуацією. Ну, таке от масштабне питання, але тим не менш. Знаєте, Росія прагнула розколоти американське суспільство. І це би був для них прекрасний привід, і, тобто, порадіти за те, що ослаблені інституції державної влади. Але, як ми бачимо, зараз в Америці є дійсно реальний приклад, коли діє система стримок і противаг. І тому навіть такі якісь проросійські, можливо, тільки наміри президента вже заблоковані парламентом. І мені би дуже хотілося, щоб в Україні інституції працювали так само, щоб парламент не був придатком до банкової, а дійсно був місцем ухвалення рішень. Дякую. Я так розумію, хочете заблокувати і нашого президента, але поки нема можливості. Але сьогодні, до речі, про це казав президент Андрій Лозовий. На цьому не все. Завжди так буде. Да, на цьому все. Дякуємо нашим гостям. Народні депутати України Тетяна Острікова, Андрій Лозовий, Сергій Лещенко були з нами в цій годині. У нас попереду новини. Ну і нагадаю, просто 20:00 Вокс Пополі. Не перевершений Олег Борисов і Єгор Фірсов, його гість. Буде цікаво. Залишайтеся з Зіком.